Тих подовжених комендантських годин, яких вже не було аж три, сьогодні якраз третя. Слухай, знаєш, я тільки сьогодні подумала про те, що наскільки ми вже звикли до того стану, який коїться в Києві, в мегаполісі, да, де неофіційно жило більше 5 мільйонів людей, да, і коли там вчора сказали, що знову комендантська година, я сказала, а, да, окей, гаразд, так, що ми плануємо на завтра? Ось. Ну, а що я тобі скажу? Як я і раніше казала, в мене, слава Богу, є хлопці, які ось прямо поруч стоять зі мною, і ми будемо продовжувати робити те, що потрібно, тому що, да, я розумію, що як гражданський чоловік я не маю права, да, виїжджати в місто, і я закликаю людей не робити нічого, чого не можна робити. Якщо влада, держава, мер, президент, голова району сказала не можна, це означає, що не можна. Все, баста. Нарушати закон не можна. Ось, але є деякі речі, наприклад, сьогодні ми будемо, мене люди, дуже зараз підніму тему таку цікаву, мене люди часто запитують по типу, чому на сьогоднішній день у волонтерів так багато роботи. Ось, якраз зараз ми будемо записувати відео, де хлопці, яких призвали, да, які раніше служили, потім в них контракт завершився, і все, вони почали жити звичайним життям. Ось, яких призвали, чому їм так необхідна наша допомога. Тому що, в принципі, у держави була велика кількість забезпечення для ЗСУ, да, і в них все нормально. Да, є якісь то речі, якісь, ну, хотілося б ще, да, ніколи зайвими не бувають ще одні шузи, да, чи комплект де якийсь, да. Ось. А інші, яких призвали, екстрено зібрали, їх величезна кількість, їх тисячі, тисячі, тисячі людей. Да, і це я не говорю про тероборону, я це говорю про людей, яких підписали вже ось зараз підписують контракти, да, у співпраці з деякими органами, да, там не будемо називати яким. Ось, і зараз я буду робити таке відео пояснювальне, чому люди мають допомагати як організаційно, так і фінансово. Тому що багато, як я говорю, вони не знають систему, яка коїться в країні. Ну, в принципі, зараз був такий кипіш і паніка з деякого боку, да? Ось. Але з іншого боку, ми розуміємо, як ми, волонтери, маємо працювати. Да? В нас вже за 8 років всього цього, ну, така є налагоджена система. Ось. Як зараз люди відгукуються саме от копійчиною? Наскільки це змінилося у порівнянні з довоєнними часами? Ну, я тобі скажу так, коли війна була на Донбасі, да, тільки, ну, тільки територіально, да, так би мовити, тоді ми ж пам'ятаємо, да, вся країна встала і просто всі побіжали давати все, що завгодно. Потім, слава Богу, за роки, ось я тільки вночі ми спілкувалися з хлопцями, ми говорили про те, як реально чудово було, в принципі, нічого такого не було потрібного. В принципі, було чудове забезпечення. Не дивлячись на те, я все рівно їздила на фронт і бачила, що, знаєш, там зайвий каліматор зайвим ніколи не буде. Ми це розуміємо. Це як, знаєш, для хазяйки на кухні. Там зайва якась приправа, якийсь то ножик, він ніколи зайвим не буде. Ось, а коли зараз вже повноцінна війна почалася, я дуже рада, що я ось просто кожен день, реально, я отримую там повідомлення, 1000-2000 гривень. Ось, наприклад, вчора я купила 10 рацій, да? І мені віддали там їх за, ну, за реально там смішні суми, там кожна рація там, вона вийшла менше, ніж 100 доларів. Да? Да, це не Моторола, її зараз знайти дуже складно. До речі, у кого є якісь то контакти, щоб вийти і купити Моторолу, да, рації, то це було б, ну, реально круто. Це не Моторола, але це гарні рації, які можуть дуже гарно працювати на 6 кілометрів, ну, там максимум до 10, да, досягати. Знаєш, якщо слово Моторола, то я не про фірму, а одразу про цього недобойовика, який вже годує ґрунт там на Луганщині, на Донеччині. Слухай, чого тобі в голову ось така гидота лізе? Фу, викинь каку, фу-фу-фу, з голови. Чим більше ти краще зараз.
Да, ось. А тому я закликаю людей, які хочуть допомагати волонтерити. Ну, я не знаю, якщо у вас є люди, яким вам довіряєте, волонтери чи військові, просто з ними поспілкуватися, щоб ви, люди, які робите донати, да, розуміли, як взагалі система працює. Да? Тому що я ж кажу, реально, мені кажуть, ой, а навіщо в них і так багато по типу ну, цих же прицілів, да? Чи ночного бачення, да, приладів. А я кажу, ну дивись, якщо є в нас, ну, наприклад, да, там, ну, будемо брати так, футбольна команда, да? Ось футбольна команда. Ми бачимо, коли на полі вони бігають усі з одним м'ячиком, да? 22 людини бігають з одним м'ячиком. Але коли йде тренування, у кожного футболіста є свій персональний м'ячик. В принципі, можна, щоб уся команда тренувалася з одним м'ячем. По черзі, знаєш, передавати так один одному. А можна так, щоб у кожного футболіста був свій м'ячик. А якщо ще й будуть гарні запасні бутси, да, і наколінники, о, так вже, знаєш, вже і прикольніше. Подивіться на американську армію. В них на обід вони обирають. Вони будуть кока-колу з цукром чи без цукру. Ти розумієш? В принципі, американська армія виживе без кока-коли з цукром. Чи без цукру, да? Це в принципі. Ось, да. І це ось такі речі, вони просто, ну, підтримують емоційно. Знаєш, коли я бачу хлопці там з пилу з жару, приходять з передової. І я розумію, що в принципі сухпай, який є, він чудовий, класний, взагалі нема питань. Ну, приємніше ж, коли, як у моєї подружки ресторан Одеса готує, да, і пацани такі хопа з блокпоста прийшли і з'їли смачний борщик. Ну, це ж, ну, це ж ліпше, правильно? Може, хтось скаже, ні, Надя, ну зараз війна, ти що там, типа, які там ресторани, але зараз всі ресторани перекваліфікувалися на те, щоб готувати тероборонців, або навіть таких волонтерів, як я. Я приїжджаю в штаб до Світлани Легкої, вона продюсер, і колишній продюсер Полякової, телеканалів відомих наших, які зараз об'єдналися в один холдинг. Да? Ось, і вона свій бізнес, там, де раніше ми наші реквізити були, да? Костюми наші, мої там ванни, подіуми, а вона ось це посунула, всі наші речі зараз, фотостудія не працює, ну, зрозуміло, да, чому. Зараз там величезний штаб. І ось я банально туди приїжджаю, там, да, чи настигаю до комендантської години кудись поїхати. Да. Я там залишаюся, і я знаю, що мене там нагодують, мені дадуть де поспати, я навіть прийму душ. Да, там не буде супер ідеально все, але я розумію, що потім, коли мені комендантська година, ось як часто буває, да, вона вже починається, а мені потрібно кудись поїхати, я знаю, що я можу подзвонити військовим, і вони приїдуть і проведуть мене. Тобто ось така величезна колаборація, да, я дуже хочу якось зробити якийсь то ось ефір чи серію навіть програм, щоб розповісти людям, які зараз сидять десь за кордоном, чи навіть на Прикарпатті. Вони ж не бачать і не розуміють цього. Вони бачать, що волонтери кажуть завжди: "Дай бабки! Дай бабки!" І хочеться, окрім того, що я намагаюся постити там фотографії, відео, хоча взагалі, ну чесно скажу, ну тупо нема часу. Якщо б в мене не було хлопця, який це робить, я йому дуже вдячна за це, я навіть не встигаю йому все надсилати. Тому що як вчора, знов-таки вчора, я поїхала в ту зону, де Ретровіль бахнули, да? А там же, ну, небезпечно. І ось ти стоїш, і він мені каже: "Надя, а ось напишіть, що ви зараз будете купувати". А я стою і думаю, та ну, серйозно? Зараз щось писати? Та ну, тупо стрьомно, знаєш, ти стоїш на стрьомі такий завжди. І тобто, в принципі, ось є цих там 2 години, скільки я в черзі вчора стояла в магазин, 2 години, да, знов таки. Я могла там взяти, записати чи якісь то відео, хоча відео вже не можна знімати і публікувати, нічого не можна, і фотки не можна там викладати, да? І я могла, в принципі, ось цей перелік написати, що я зараз буду придбати, але я стою і думаю, та ні, що це, ні, стрьомно, реально, тут якось на стрьомі стою, знаєш, чи туди побігти потім, чи туди побігти, ну, реальність ось така. А то ж, два питаннячка. Дивися, пам'ятаєш те відео, яке ти надсилала в загальний чат, яке ти знімала на Майдані, ось це в вигляді, коли ти там з крилами, так була, присвятила військовим. Який був фідбек?
А це одне запитання. І наступне питання: чи вдалося тобі все-таки знайти і побачитися з Олександром Довгополовим? Ні, в мене не було. Якщо в тебе, до речі, є можливість дати його якийсь до контакту, я буду тільки рада. Не було такої можливості. А з приводу відео, ось сирена, у вас кричить сирена, мене чутно нормально, да? Бо... Да, окей. А... Хто зараз чує сирену, будь ласка? Да, ось зараз все мене кричить. А можна вікно закрити, бо шумно? Да, дякую, закривайте, закривайте. Да, з приводу відео, я тобі скажу, фідбек був ну просто нереально крутий. Мені так багато людей по всьому світу писали про це відео, і не всі розуміли, що, вибач, так голосно вона кричить, що це я зробила зараз. Тому що я ж знімала, коли було холодно. Але, знаєш, ну, можу похизуватися, мій професіоналізм, да? Не показав, що там було дуже холодно і що я босими ножками бігала по нашому улюбленому Майдану. Але, знаєш, я цей номер з крилами зробила влітку, коли ми ще планували, що ось зараз будуть корпоративи, і потім там осінь ми будемо працювати, а потім ще зима, зимові корпоративи, да? Ну і слава Богу, да, там деякі корпоративи, не дивлячись на карантин, вони були. Ось, але потім я вночі лежала і думаю, так, крила, вдома, Майдан, перемога, пацани, утром дзвоню своїм друзям, кажу, народ, вилітаємо. Ось. Тож ось так якось було. Бахнуло. Не бережи себе, звертай увагу на повітряну тривогу. Я тобі в особисті скинув контакт Довгого. Сподіваюся, він активний. Давненько ми з ним спілкувалися, мабуть, років 5-7 тому. Але сподіваюся, що номер активний. Дякую тобі за включення сьогодні. Чекаємо тебе завтра в нашому ефірі, десь теж близько 12-ї години. Да, будемо. Я хотіла сказати, що ось ми тільки що чули, як щось прилетіло, і вікна прям затремтіли трішки. Тож будьте усі обережні, сидіть вдома, не нарушайте правила. Бережи себе в студії. Усім гарного дня. Все, до зустрічі. Почуємося. Почуємося. Обов'язково. Це була Надя Васіна. Ой, прорвалося. Вона просто почала кричати. Я слышу, що в ефір я себе вже не слышу, тому що... Отак. Ах.